Ми знаходимося з вами на кордоні 3 областей – Хмельницької, Вінницької і Чернівецької. Саме ось тут, в лещатах кам'яної ущелини, будівельники вирішили зупинити води сивого Дністра. Споруджується Дністровський комплексний гідровузол – ударна комсомольська будова республіки. Добрий день. Добрий день. Толя, тут десь до того, що крутиться, в 4 місцях стяжки повилазили, причому вже так досить високо. Блін, я ж вчора тільки лиш забив, як вони можуть за ніч вилізти? Та вже тільки що ми йшли. Я йду передягатися і готуватися до робочого дня. Штани падай. Ви готові до холоду, дівчата? А Девід їдеться, нічого вам не поможе. Я вітаю тебе. Вітаю вас. Дякую, дякую. Що то ви так від нас відмовилися сьогодні? Я ні- Маєте цінніших? Ні, а що це від вас? Я з вами працюю. Хлопці, дівчата, в мене мав бути сьогодні дебют, але він не відбудеться, і алілуя, я всі тішу безмежно. Але насправді ви в надійних руках, тому що вам проведе екскурсію насправді мешканець безпосередньо самої Бакоти. І єдиний нюанс. Цей хлопець дуже любить затягувати час. Тому люди то є Тарас, Тараси то є люди. Так, я зрозумів. Я вас запрошую вже далі на Дякую. екскурсію, а ми за той час вже розраховуємо. Так, пішли зі мною. Ці листочки я вам даю для того, щоб ви могли подивитися, точніше я вам буду розказувати, де дивитися. І друге, щоб ви потім їх мені вернули. Бо за кожним разом іноді приводиться, знаєте, шукати назад їх. Десь нам довозять назад. Моя місія сьогодні вам показати насправді свою батьківщину і про неї розказати. Ви не повірите, я родився в цій долині і прожив 27 років. Що ви бачите? Ви бачите ось там село, так? Так. Ви бачите ось там острів і кусочок зліва правого берега на фотографії, бо то вже Чернівеччина, відповідно, то вже до Молдови звідси 15 кілометрів. До Румунії 40, ближче як вам до Польщі. Відповідно, Дністер тече звідти. Як ви бачите, розвертається під нами і тече туди до Новодністровська і далі до Чорного моря.
Але для вас саме загадковіше є, а що то зверху за біла лінія? Це лінія теперішньої води. Не повірите, що це є істиною і правдою, тому що рівень Дністра води піднявся в зв'язку з будівництвом ГЕС на 38 метрів. Село під водою Бакота, всім серцем з тобою Бакота. Леся Миколаївна, добрий день. Чи відомо вам, що 1 числа бакотяни хочуть дуже зустрітися? Відомо. Ну, а ти, як бакотянка, кров в тебе грає бакотська, то ми хочемо тебе запросити, щоб ти прийняла в цьому участь. Як людина, яка багато ще пам'ятає, знає, має що згадати про Бакуту. Правда? І як, що ти скажеш? Добре. Все, щасливо, дякую. У мене вже остаточно так ніби сформувався список, хто би мав бути. Наприклад, з Колодівки це буде 4. Буде Павло і Андрій, і буде Катерина і Оля, Алатирка. Василь Олійник з Грушки і буде Ніна, приїде, обов'язково сказала, що приїде. Тут Таня буде з Стареушиці сама, потім Саша з Марією і з мамою, і буде Леся і Тамара. Тамара буде. Ну так, щоб не такий аж великий цей круг. Да. Такий круг якраз збирається таких, як кажуть, не тільки однодумців, а й односельчан. Так. Насамперед односельчан, а потім І однодумців. однодумців. Так. Оце фактично та зупинка, яку користувалися ми бакотяни, коли знизу виходили, щоб їхали до Кам'янця. Вона сьогодні залишилася без господаря, і вона сьогодні за задумом має перетворитися на музей. Привіт. Добрий день. Де наша бабуська? Бабка там, ось заглядає у вікно. Можна туди йти? Туди чи сюди до хати? Я не знаю. Зараз ми подивимося, мабуть, поки що це не треба знімати. Ми подивимося місця, де вам буде зручно було, так? Освітленість буде, так? А тоді ми зустрінемося з бабкою. Значить, зразу тобі повідомляю, ці зйомки, це будуть ніби я буду розмовляти з бабкою. Так, дивіться, щоб мене не... Ні, тебе не буду знімати, я тако закрию. Ти спіднявся, слухай, ти в капець, тебе? тривожуся. Марія, не переживай, якщо бабці немає нічого, то тобі Бабка нічого теж, не... але бабці дала таблетку, і бабка зараз буде. А от вона заглядає, подивіться. Так. Тому. Тарасику, що це? Бабусю, добрий день. Дайте я вас обніму, ви як квітка. Слухайте, дивіться, квіток скільки, і ви така серед них. Маленька, але ж ви мужня. Негодна вже.
Що? Та Трохи вам нема. років небагато. Та То що ви небагато так? ще, а? да. Та подумаєш, там 80 і ще трошки. 9-й, ти вже що 89, то пусте. Значить, дивіться, в мене там є деякі питання, які не можу я сам, я кажу, знати. Ви Я мусите... дещо пам'ятаю, а дещо ні. Ну, звичайно, він же ж, людей ви мусите пам'ятати, бо Знаю, він в знаю. 47-му, здається, він Ось помер. забула, дещо поклала, а то що пам'ятаю. Пам'ятаєте? Да. Як дівкою була бабка, Да, да, пам'ятаєте? да. Добре, збирайтеся, ми вас чекаємо. А що збиратися, що брати? Що, ну давайте, а ви що ж? А сорочку? А? Ви є б знали, яка то сорочка? Це ще бабчиної мамі. Бабчиної мамі сорочка. Ой-ой-ой. Ще вишита не хрестиком, а низю. Не Низю. хрестиком, а низю. Отак. Бабай, я буду з вами говорити, вони собі знімають самого. Ви мені розкажете, як... Ти що будеш питати, я буду казати. Ага, добре. Що я буду вас питати, то ви мені розкажете. Так. Не казати добрий день, нічого. Не треба. Не вже це бачить. Ідемо. Доброго дня вам. Сідайте отам, бабусю, а я сяду тут. Ну, десь так років, скільки, за 75. Отака вона й була. Не більша, ні, більша трошки була, але... Чуть. Ага, чуть-чуть, так. На одній возі. На одній возі? Да. Ого. І таке сухе, але тримайся. Що? Я хочу вам сьогодні офіційно, як це зараз сьогодні сказати, що вже по-новому на Покрову 1 жовтня ви є почесним дочекаю. запрошеним. Як ще Де дочекати? ви дінетеся? Ще дочекати треба. Дивіться, Марії там тихенько, що вона не бачила, зірвіть такі сухенькі квіточки, що ми потім на катері будемо плести, щоб ми могли так само зробити, як це було у 2010 році. Я ж Отако на була свої- тут, я теж була Були тут. теж. Теж були такі сорочці. Я Ви ж у другій. Я пам'ятаю. Там є фотографії в мене. Так, я це знаю. Багатьох уже немає. Дуже нема Навіть багато. дуже багатьох. Здавалося, так небагато пройшло 14 років, а наскільки людей вже померло. Це саме пішло те покоління, яке ще добре пам'ятало Да, Бабку. да. А ти знаєш, як дуже тяжко, дуже приємно здибатися з людиною. Обіцяв, що я прийду до вас, і це якраз випала така нагода. Я маю з собою, це карта долини. Бачиш, я бачу. Це ж подивіться, от Дністер, от острови, Кучка, Ривка, Сашка, да. Бабовник під Бабовником. Правда, нема тут пасіки, це 46-й Васильівка, під Васильівка, Кривий Віз, за вербами, Бадьові штани і так Ну, далі. це ж кожен ярок мав своє ім'я. Ти знаєш, у мене в хаті, у Бакуті, ж як ми жили, є мама з татом, ми троє дітей, дід Матей. Ну так. І хата мала. Ті вже поперек, ті поздовж, ті туди. Тісно. Ну тісно. Вже поставили там якусь комору, вже вирішився. А зараз подивися, зараз ці всі кімнати, вони підуть на роботу, я сама. Ті в Німеччині, той на роботі, вони собі зібралися, пішли. А я ходжу з кутика в кутик. То, Ну, то то ви такої. сторож, ви основний сторож. Сторож. Від воріт на город. А останню покрову пам'ятаєш? Так. Так. Останню покрову. То було біда. Як вже хати повалені, дерево вирубане, все. І тут праздник. Вже люди, хто повиїжджав, хто де, задзвонилися, всі посходилися на праздник. Грали музики. Так. Як всі люди прощалися. Ото біда. Дуже біда була велика. Я один раз десь в своєму житті бачу фотографію, не пам'ятаю в кого. Насправді майже все село розвалено, і в того самого Івана Николову ще комен, знаєте, від печі комен є. З стелі до гори, Да, порожній комен. сам живеш. А самого більше нічого немає. Ще лишилося той комен втрутити, але це такий символ, що поруч нічого вже немає. Але та годівниця, та піч, яка годувала сім'ю, Так. ще вона як символ стоїть. Ой, скільки пережити, я вже тако думаю собі, як всі такі худі, малі руки і таке худе, як я пережила все. Все я перенесла. Чуєте? А єдине, що не болить язик. Язик не болить. Ні. Правда? Та й немає з ким говорити зараз.
тобі саме основне відійти від того, щоб не ляпало. Та можеш зразу брати ширшу щітку і так зараз. Зараз тільки зможу дотягнути. Ага. Тарас, а потім попробуєш тут щось заліпити, оту в самому кутку останеш уже. В смислі? Ну, ото, де то все, трошки попробувати його. Покрасити? Ну, трошки. А може і не треба, бо потім не вчіпиться Ми нічого. будемо різати колись. Слухаю. Алло. Слухаю. Тарас Васильович, доброго дня. Доброго дня. А у вас яка, скажіть, будь ласка? Діти до 14 років платять у нас 45 гривень вхідні квиточки, але від 6 до 14, до 6 не платять. Від 14 і старше, дорослі, пенсіонери, студенти, всі платять однакову суму вхідних квиточків 90 гривень. Плюс моя екскурсія це з групи 600 гривень. Двогодин. Так. Так, так. Добре, я запишу. Прошу. Я бачу тебе лише у вісні, надіюсь, що ти ще приснишся мені. Бакота, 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 село під водою, бакота, всім серцем з тобою, бакота. Андрій, доброго ранку. Я хотів би узнати за ті дошки. Вони є готові? А де вони? Ага. Добре? То добре. А не знаєш, а дівчата коли будуть ще, чи будуть? Цю стіну одну. Та всередині ж можна робити. Бо ж, бажано би робити щось. Та все планується на вівторок, але якби це сьогодні-завтра, то й можна зробити стіну. Бо там верх вже є, ти бачив. Погода нельотна, це точно. Бачите, як ви, так і я не дуже готові до цієї погоди, правда? Вчора був зовсім інший день, сьогодні зовсім інший, небо і земля, так? У вас там ще сонце є? Там, де? Нема. Вже нема сонця? Таке госіча. Таке воно. Дивіться, взагалі-то це ми сюди привезли дощ. Ми поїхали і він Вертайся назад. за нами йшов. Звертайтеся Але назад. зараз розгонимо. О, давайте, якщо ви тако йдете зі мною разом. Ого, ні уроку. Зовсім добре ми прийшли. Да нормально, правда? А як же? Ми ж не теперішні. Ну а що? Де ми йдемо, насправді, ми йдемо по цілій стежці, бачите, отако. По цілій стежці. Нам болота не буде і, повірте, ваше взуття сьогодні пригодне для нашої території. Ого. Дівчата, давайте станьте отако якось напроти мене, щоб я вам хоча б у декількох словах розказав всю суть, чому ви тут. За моєю спиною, отут, де ви бачите водосховище, це є штучне море, яке утворено у зв'язку з будівництвом гідроелектростанції в 70-80-х роках. Я вам не маю можливості зараз розкрити, бо все воно буде з рук виривати. Отам біля монастиря, коли ми вже будемо в такому місці, де немає вітру, я вам все покажу. Слухаю. Я в долині біля монастиря. Віддай хлопцям. Хлопцям віддай. Так, так. Добре. Добре. Це що з тобою? Давай, пока.
16 тисяч гектарів самих родючих земель під водою. 100 гектарів лісу вирублено і спалено. Острів спалено. Ніхто нічого не вивозив. Ні одного дерева, ні одної гілки. Сказали спалити. Скільки люди самі знищили садів виноградників, один Бог знає. Із 63 сіл 29 сьогодні не існує. Оце ціна сьогодні найкращого природнього місця України в номінації «7 природних чудес». Сюди за 500 кілометрів з-під Польщі, з Закарпаття, молдовани і румуни їдуть на весільні фотосесії. Тут є бажаючі вже писати заяви. Це весільний обряд. Кожна молода повинна йти через мої руки. Це я зробила той вінок, що ви кажете, це вже лише невесту. Ой, такий вінок колись, це я, ой, дивіться, скільки робити довго це, я там робила ті. Але обичаї то ті. І зараз обичаї весілля, то це в Бакуті це тиждень. Весілля йде з четверга, починаються свині різати, то все, а туди вже йдуть шалаші розбирати. П'янка. Зараз вже цього нема. Ну, нема часу. Нема часу. Вже нема кому. То відійшло. Старі вимерли, вже нема. Який ж у мене може бути праздник, як дитина моя уявить, як же ж? Як моя дитина десь має приїхати на 2 дні чи на день. Чуть і пішов і поїхав. То яка ж то веселість? Нема веселості. Путін забрав веселість. Та бачила я ту кінець, початок тої війни. І все, я не знаю, чи доживу побачити кінець. Початок бачила той. А тепер уже все. Скільки пережитого, і скільки пам'ятається, що то все. Багато. Із цих усіх документів всі цінні. Але я вважаю, що оцей документ є насправді найцінніший. Це документ, книжка, як він пише, Ленюка Василя, який під час того, як тут були німці, він був забраний на роботи в Німеччину і він вернувся назад. Але десь він там простиг, отримав туберкульоз, його таки посилали, знаєте, сторожем, десь то на тоці, то десь на полю. І він мав унікальне бажання описати все. Список хлопців на 46-й рік, список дівчат. Це ж все напроти кожного. Список подружених на 46-й рік, список померлих на 46-й, це ж тільки початок 46-го, список народжених дітей, список трудоднів. І тут він пише,
що де це він пише? Ага, що за 46 рік, за рік вони виробили з сім'єю 718 трудоднів. І пише, і ми за усі ці трудодні отримали 37 кіло пшениці за півроку, із хліба це усе. А ще цукру ми отримали 250 грам на кожного за усі трудодні. І що, усе то, що год робили в колгоспі, то можна перезимувати, знак питання. І список умерших за 46-й рік. Ось воно і є. Отакого. І їх виявилося 65. Ціна цього документа – соловки. А що, я вже знаю, де вона? Батько був дуже розумний чоловік. Він весь час казав, що ніколи не мають затопити Золоту долину. Бо то ж дуже золота долина, що там дуже все родить. Каже, ви що думаєте, що там в правительстві, каже, дурні сидять, що затоплять таку долину. Але виходить, що трошки були, може, й дурні. Хочу сказати, що весь цвинтар перенесений туди на Старушицю. І то було дуже важко, що викопували моя тьотя і сестричка, перенесені, ще батько робив ту труну, то все перенесені. Була бригада цих грубокопальщиків, чи як би це сказати. І вони копали, викопували, а потім родичі приходили, там все складали і переносили на Старушицю. Ми розбирали хату самі. Дуже було боляче, я вам не можу цього передати. Все треба було зрубати, розрівняти, і тоді з сільради дають довідку, що все зачищено, і тоді можуть компенсацію вже тут давати. Але коли прийшли ті, що вирубували, то там сусіди попросили, що не рубайте ту грушу. Бо, по-перше, нашу хату не затоплювало. Я ще була, до школи ходила, я не знаю, 3 клас чи в який, і оці люди, що міряли геодезісти, чи як це правильно сказати, і вони нижче нашої хати у вулиці забили такий колик невеличкий. І сказали, що яка б вода висока не була, вище вона не підніметься. Кінець 50-х років мої бакотяни хочуть будуватися, попереджають. І мене іноді питають, а чи люди добровільно це робили, переселення? А я пам'ятаю той радянський час і спосіб роботи, добровільно-примусовий. Ви не повірите, що я вам покажу. Свою фотографію своєї хати за 3 години до її зникнення. Там це тільки там одна кімната лишилася, 8 квадратних метрів, в якій нас жило 7. Ми мали більше, як 1 квадратний метр житлової площі. І через 3 години тієї хати вже не буде. Мені тоді студентові що було? Виліз наверх, черепицю скинули, стіни кинули, забрали дерево і купа глини лишилося. Але я не знаю, з якої причини взяв в коляску мотоцикла фотоапарат і зробив декілька фотографій. А через 3 години вже нема що робити, купа глини. От вона така. Хто бачить фотографію 3-ю іншу, то той самий 80-й рік. Мої перші відкриття були в пам'яті жителів Бакоти. Ті, які мені реально розказали про 32-33 роки голод, про голод 46-го року, про війну і німців, що вони робили в Бакоті. А вже такі моменти, як, наприклад, 60-ті роки і так далі, то вже я сам пам'ятаю. І для мене навіть було дуже
з одного боку це приємно, з другого боку страшно, що все моє прожите життя, половину мого прожитого життя це були фактично обман. Оці гасла, слава КПРС і так далі, а я ж був комуністом, я комсомольцем був. Тоді ще не усвідомлюючи, а тепер вже усвідомлюючи, що я просто так взяв і зруйнував свою хату. От просто так, бо нам сказали все це знищити. Я тоді вірив в щасливе майбутнє, і тут раптом мені приходиться, що якби я не зробив ці фотографії хати, в якій я народився, щоб на себе сьогодні я говорив. Тобто для мене це насправді є такий сьогодні щемливий момент. Де воно? Що воно? Парадокси цього життя заставили мене багато чому, як кажуть, переосмислити. Я вже зовсім не той. Я вже не той Тарас. Дай ще болт один короткий. О, все, нормально. Чого? Вискочив. А ну давай, таку. Тут знаєш, що на один щабель розклади. О, цей тримай. Пішов. О, Ти того йшов спочатку. Найбільше. Все, більше не жди. тепер тако. Воно тут, так, підніми. Може сантиметр. То багато. Пустини ще. О, десь так воно, так, все. Робота закінчена. Йдемо подивимося звідси трошки. Здалека. Ну, як на мій погляд, наша робота тут закінчена. Я назвав тебе Дністрянко іменем ріки, що забрала за водою спокій. Де тепер її шукати, де її знайти? Ой, порадь ти бери високий. Минуло 30 років з того дня, як останні жителі села Бакота залишили свої теплі обжиті домівки і подались у світи. Нагору, як кажуть. Виноградом стиви, вина дозрівають, в кришталі нальються всім на щастя, на добро. До Дністра старого знову поспішаю, я її зустріну. Ініціатором цієї зустрічі став Тарас Горбняк. Людина залюблена у край цей, автор книг, фільмів, відео, листівок, поштівок. Тобто людина, яка знає і любить Бакоту. Тарасе, а як виникла ідея зібрати усіх бакотян під одним, скажімо, таким імпровізованим дахом? Слухай, Андрій. Так, сюди в долину, там, де ми були у 2010 році. Ну і тут. Ну і тут. Дівчата. Привіт. Привіт. Привіт, Петренко. Каже, не може ходити. Ти диви, яка вона підскакує. Попаде.
Десь має приїхати. А він сам має приїхати. І є ще. Рухайся. Привіт, сусідка дорогенька. Тарасик. Привіт. Привіт. Тетюня. Андрюша. Між іншим, я хотіла хлопцям показати фотографію. Ні, я зараз їм покажу. На, тримай квітки. А от цим, вони фотографію з нашого села. Дивіться. Подивіться. Оце наше село. Оце була моя хата. А Оля отутого, оце Оля, вон там от далі. Бачите, це тако мій брат фотографував двома опадами цими. Це от крайня хата, це згори, якщо спускатися, там написано зупинка Бакота. І спускатися вниз, і це наша перша хата. От мій брат стоїть, а то син. От, то ми тут жили в цій хаті. От, і Це де ти її розкопала? Ну, то ж я тобі колись показувала ту фотографію. Я ходила. Ну, її треба оприлюднити. Ну, теж. Щоб усі дивилися? Дасиш мені. Я тобі давала. Село Бакота, крайня хата, справа сім'ї олійника Івана Тимофійовича. Це 15-12-64 року була фотографія зроблена. А я тримаю, це моє. Якщо ви хочете, то я підійду до що. Бо я думала, що ти мої квітки тримаєш. Ні, то десь, бачите, де твої квітки у Олі. Тетя Ганя, Зараз всі тут. Всі ці піонери. тетя Оля, це мої сусіди. Добрий ранок, всіх святом. До Ігоря того, ідіть, де там? Кум, Тетя Ганя. до Ігоря йдіть, там допомогти треба ще двох перенести. Добрий день, Ніна. Добрий день. Добрий день. Танюшка, привіт. Це моя однокласниця. Да. Боже, як я рада, що я приїхала. Йдемо і вас- помаленьку. Як ти так встигла? Я бачу. Треба мені хустку. Ти вже це, як Добрий день, дівчатка. Добрий день. Ой, Оля. Добрий день. Зразу вам нагадую, ми насправді на тому самому місці, що було й 14 років назад. Тільки тут, звичайно, не було дечого дерев, більше було. Один так стояв, другий так стояв, а там грали музики вище. Пам'ятаєте? І ще ми пам'ятаємо, Тарас Васильович, що нас було більше. Ну, звичайно, було більше. багато. Так, Дуже ще було багато. так, За це тих 40 правда. років Це вже багато правда, відійшло. що так воно. Сьогодні якась така подія, знаєте, і заодно Покрова по-новому, і заодно День захисника, і заодно треба, і я кажу, сьогодні ми це будемо за столом, пам'ятаємо тих, хто там воює і кого тут нема сьогодні. Ви знаєте, мені якось удавалося так, ночами вже іноді не спиш, думаєш, а скільки ж нема? Навіть важко порахувати, скільки вже нема. Знаєте, це всього-навсього пройшло 14 років. Значить, наша програма сьогодні, бо це ми, звичайно, зараз ми сідаємо на транспортний засіб водний і робимо прогулянку, і ці квіти, які ми маємо сьогодні в руках, звичайно, ми кинемо на свою батьківщину. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Бакота. Так. Бакота. Пропала. Топилася.
там сом. Сом заліз до мене по городі. Грушки хтось рве. Ви знаєте, так. Це вже город. Город де ваш? Тут-о? Ей! Музики на рінчаку грають. Так. Оце вже, напевно, і лук. Це вже лук. Давайте кидаємо квілу. Кидаємо квіти. Однім бабці дідові. Де ми на лузі, був якраз шпіль, Так. і дорога йшла в долину. І там груша росте. Все, синя хвиля, все покрила, все забрала. А ми весь час пам'ятаємо, і кожну стежинку пам'ятаємо, кожний камінчик, все пам'ятаємо друзів своїх, школу, батьків, сусідів. І весь час нас сюди тягне. Шановні бокотяни, я готовий щиро вам сьогодні подякувати за те, що ми разом зібралися. І я ще раз переконався в тому, що нам треба тільки сказати, давайте зробимо. І ми це вміємо зробити. І ще одно. Сьогодні таке гарне ніби свято, Покрова. Для Бакоти це був радісний, але ми мусимо знати, що проходять часи, проходять. І, на жаль, як я вже про це говорив, пройшло трошки часу, і вже тих, хто з нами був навіть 14 років назад, на жаль, немає. А я би дуже хотів, щоб вони так само могли подивитися хоча б на своє село і так далі. Але разом із тим, сьогоднішній день захисника. Сьогодні свят скільки назбиралося в то наше свято, як кажуть, Покрова, що навіть важко уявити. Але разом із тим, сьогодні ми мусимо пам'ятати тих, що нам сьогодні добре, ми можемо сісти за стіл. Але є люди, які не можуть, на них стріляють, їх вбивають і так далі. Давайте пам'ятаємо всіх разом. Скажемо Отче наш. Так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, на віки Отця і Сина. А ще, знаєте, хотілося б це такий трошки, знаєте, сумнуватий час, я сказав. Оце ми носії тієї історії, знаєте, як пес воші носить. Отак ми носимо історію своєї Бакоти. І для нас саме цінне, мабуть, те, що в кожного із нас у паспорті є запис місце народження, село Бакота, Кам'янець-Подільського, в когось, може, Ушицького району, але це неоціненний. Я вірю, що прийшов час, ще трошки нас менше, але давайте віримо в майбутнє. Навіть в мене є така думка, що якщо Бакота в такому ракурсі, як ми пам'ятаємо, як кажуть, не знову з'явиться в другому, але слово Бакота – це вічне. Бакота рідна, Бакота мила, як глянеш зі скелі, а там лише хвиля. Розступися хвили, розійдись хоч трішки, дай село побачить і пройтись там пішки. Дід Швець з Миколаєм отари збирають, по високих тих горбах попаски пускають. Не стало вже діда, горби поорали, молоденькі сосни там трактором саджали. Виростуть ті сосни, стрункі та високі, а на душі чомусь чемно, став сумний дід Проків. Це Тараса дід. Не сяде вже в човен, веслом не змахне, ніхто не попросить, перевезіть же мене. Знає дідусь добре, знають бакотяни, прийде синя хвиля і села не стане. У мене директор школи, як прочитав був цей вірш, і каже: Ніна Іванівна, я ніколи не був у вашому селі, але мені кажеться, що я пройшов через це село і все побачив. Іду прийде до Бакоти, да. обніму грушу, привітаюся. І дзвони мені. І кажу, ти сирота, я вже сирота, тут нема нікого. З того саду, що було, нема нічого, тільки одна груша лишилася. Але ще є груша, чи вже сохла? Є, повнорік роки, з 56 року. Вона теж в селі є. 24 добавки, будете знати, скільки грошей. Вуйко Іван, дід Василь Василишин, Андрій Василишин, Горчак, Микола, Коля, Люби Максимович чоловік, Василь. То Коля? Да. Це Василь Левченко і Альоша його. Василь Сидор і Альоша. Потім Ріша Менюк, Василь Пісенів, тато наш, Василь Ольки Семенишної, Гулько, Николай Гордняк, Вуйко Николай Ленюк, і Марія Верхнєва, і доньки її сестри, дочка. Ця зупинка з'явилася в 1970 році, коли вперше почав ходити автобус. Бо в 70-му році ми ходили до школи, то ми ще ходили пішки. В 71-му почався автобус звідти, і тоді ми сюди вже виходили. Пішки ходили. А як же, напряму? А тепер пояснюю вам таке, що це за хата. Насправді нижче Нюсі, колись була хата, там жила манярка, казали на неї. О, вона вмерла в голод, а дочку забрали куди? У дитдом забрали. О, то оце та хата 30-го року фотографія. А я лише пам'ятаю, там ворота були А я такі. пам'ятаю, як Ганя верталася з діддома. Вище Деренка. Тарас, слухай, я навіть знаю, де жорна стоїть. Да? О, Марія, ти знаєш себе? А точно я знаю. Ти Лесь на весіллі. Чекай, а ще тут десь... Це є сьогодні ще живі свідки. Розумієте, який це неоціненний скарб? Ті люди, які плакали не менше, ніж учора. Ті люди, які... А це ж ті самі люди, які цілували землю на долині, коли прощалися. Розумієте? У них їх багатьох вже нема, але спогади їхні.
Ота щемливість тих спогадів якраз і мене заставила. Давайте зберемо село. Це, ви знаєте, це здавалося неможливо. Можливо, коли ти хочеш це зробити. Але жителі Яворські. А дивіться стіл, який накритий. Над плесом тиша гнітюча, туман, як бранець в лахмітті. Здалося, озвалась круче, немає бакоти в світі. Розчахує розпач груди, для крику збираю сили. Явіться, безликі люди, оті, що красу згубили. Небесні малюнки строгі втопили в прірві безплідній. Для чого, боги убогі, навіщо, варвари рідні?